21-річний військовослужбовець Руслан Пахомі заходить на позицію. Він прикордонник, несе службу в одному з районів Одещини. Минулого року хлопець зіграв у 4-му сезоні серіалу «Кріпосна». Туди його запросили після театральної студії. Згадує, як відбувався відбір героїв на роль барона, яка врешті-решт дісталася йому. Хвилювання, звісно, було шалене, адже це перший такий опит. І так сталося, що я прийшов, стою собі, останній стояв вже посереді нашого всього. Я вже думав, що все. Я вже повернувся сумним додому, сказав, що просто поучаствував там. А потім до мене приходить режисер, який займався сутанами, не головний, а там жіночка була. І він каже: «О, а ти нам підходиш, іди сюди». І нас, мене загримірували, це все, дали це, переоділи, і я одразу вже вжився в роль. Зйомки, в яких взяв участь Руслан Пахомі, тривали 3 доби. Розповідає, процес був затяжний. Взагалі, досить тривалий і досить важкий. Я просто, я зрозумів, як взагалі було головним героєм, то просто, я просто уявляю, наскільки їм було важко це все робити. Кожен раз перезнімати один і той самий дубль. Лише хтось не так все зробив, опять перезнімається. Але процес взагалі дуже захопливий. Там дуже все цікаво, дуже все незвичайно. Вбивається в традиції 19 століття. І взагалі, емоції просто вагон і тележка, як називають. Через карантин та війну сезон серіалу, де знімався Руслан, наразі не показали глядачеві, а самому хлопцю довелося змінити образ. І з початком повномасштабної війни він пішов служити, записався до тероборони, потім опинився в Ізмаїльському прикордонному загоні. І я на мить подумав, що а якщо що, моя сім'я, я просто з багатодітної сім'ї, в мене нас 5 взагалі і мати, і зараз перейде, вибачте, та людина, орк, якщо можна так сказати, захоче все забрати. І я думаю, чому я вдома сижу, і пішов в військовий комісаріат. Саме на службі хлопець почав писати вірші українською. Каже, у рядках виливає всі емоції, що переживає на війні. В одному з віршів згадує росіян. Насипав побільше соняху у карман, та який там урожай, від вас лише бурян. Думали, що сильно будемо радіти, коли палає земля і гинуть ні в чому не винні діти. Ну що ж, готові з усім теплом зустріти. Тепло від кулі – єдине, що встигне зрозуміти. І навіть час, повір, не загоє рани. І навіки ти ворог наш, москалю сраний. Тут досить багато натхнення, тут багато чого можна написати і про військову справу, і про особливе натхнення, коли не бачиш кохану, коли не бачиш рідню, коли ти бачиш, що наші військові роблять певні успіхи. Після перемоги Руслан планує зустрітися з рідними та, можливо, продовжити кар'єру у кіно та театрі. Олександра Пономаренко, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одещина.